Минулого року товариство з обмеженою відповідальністю «Агрохімпродукт», юридична адреса місто Сміла, Черкаська область, викупили приміщення колишньої нафтобази у селі Станційне. 8 січня вранці прибув вантажний потяг з мінеральними добривами. Група місцевих жителів не дозволила його розвантажити. Вважають, що фірма не має права розміщувати свою продукцію у межах села, бо є загроза забруднення водойм. Про це нам розповів Юрій Черемис, представник інформаційного агентства «Тут.інфо». За власну закону сухі міндобрива за 500 метрів від населеного пункту, жидкі добрива за 1,5 кілометра, пожалуйста. За 1,5 кілометра жидкі міндобрива, пожалуйста. Окрім ризиків, пов'язаних з негативним впливом на екологію, фірма ще не надала документів на володіння зазначеною земельною ділянкою, говорить новобузький міський голова Максим Лагодієнко. Дійсно, сьогодні проблемне питання. Залучено до роботи представників і екології, і відповідальних спеціалістів міської ради, з адміністрації, депутати міської ради. І домовилися таким чином, що поки що призупинити розгрузку даної продукції для вивчення документації. Після того, як ми вивчимо документацію, додатково буде проінформоване населення про результати даної роботи. Максим Лагодієнко говорить, цистерни з добривами не розвантажуватимуть, поки фірма не надасть документацію. Біля вагонів чергуватимуть патрульні поліцейські. Жителі села Станційне, які прикривали колію, ввечері розійшлися. Ми зв'язалися з директором фірми «Агрохімпродукт» Олександром Рибалкою. Коментувати ситуацію сьогодні керівник відмовився. Ми частенько розберемося з цим оперативно, хто і як і того, що... Дамо вам вичерпну інформацію. Дякую.